Коли в 90-х роках я навчався в Римі, спочатку як семінарист, а потім як священник, я іноді мав нагоду брати участь у святій місі приватній каплиці святого папи Йоанна Павла II. У більшості цих випадків ваш архієпископ, митрополит, тодішній священник, був там, щоб підготувати місу як особистий секретар Святішого Отця. Основними характеристиками цих міс були дві наступні. Велика тиша і зосередженість, велика радість з того, що беремо участь у місі, яку відправляє сам Папа. З цих двох елементів я зачерпнув натхнення для цієї проповіді на Різдвяний Святвечір. Коли ми слухали перше читання, ми майже могли уявити, як пророк Ісая тут серед нас говорить: народ, який під мій ходить, узрів світло велике, над тими, які живуть у тіні смерті, світло засяяло. Ми, зібравшись тут, у Львові, наприкінці 2021 року, маємо психологічний ризик подумати. Ми щасливі, що Ісус народився для нас. І зараз ми звикли до цієї новини, ніби це нормальна річ для нашого життя. Натомість, якщо нам вдалося стати друзями пророка Ісаї, ми були зобов'язані повернутися думкою до часів пророка Ісаї, а саме до 8 століття до Христа, зупинитися на мить і перебувати у тиші. Це нічна тиша, темна і безпросвітна, бо немає світла. А ми, людські істоти, самотні і покинуті. Бог існує, але ми не можемо побачити Його і зрозуміти, що Він про все це думає. І це є наша темрява. Тоді посеред цієї темряви Ісая бачить далеке-далеке світло. Те, яке прийде через понад 700 років. Але пророк уже може його бачити. Це світло Месії, що народжується. Народжується Божа ясність, Його близькість. Народжуються Його зрозумілі слова, Його пояснення. Разом з ним народжується зародок кожної святої месії, навіть цієї месії, яку ми відправляємо. Саме ця тиша на початку, зосередженість нашої душі, допомагає оцінити це світло Ісуса як щось, що змінює все в нашому житті. Абсолютно все. Прочитавши Ісаю, ми вислухали псалом. Отже, це вже інший автор, яким є цар Давид або один із продовжувачів його духовної традиції. У псалмі Давид каже: «Заспівайте Господу нову пісню, співай Господу вся землі, перед обличчям Господа, який приходить судити землю». Думка Давида дуже схожа на думку Ісаї. Радійте всі, бо Господь надходить. Можливо, не сьогодні, але незабаром, через кілька сотень років, поруч з нами. Тому, як каже Давид, заспівайте нову пісню. Тобто відновіть усе, відновіть свою віру, своє життя, бо все нове. У другому читанні, взятому з послання святого апостола Павла до Тита, тепер цілком уточнюється наслідок воплочення Сина Божого.
Апостол Павло, коли пише до Тита, насправді пише і нам. Справді, він говорить тут, посеред цієї катедри. Сину мій, з'явилася благодать Божа, що несе спасіння всім людям і навчає нас відмовлятися від безбожності та мирських бажань, жити в цьому світі тверезо, справедливо і благочесно, очікуючи блаженної надії і явлення слави нашого великого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Ці слова завжди дивують і вражають нас. Відмовтеся від мирських бажань, відмовтеся від безбожності, марнославства, брехні, свого егоїзму, бажання бути багатим, всіма шанованим, з повним здоров'ям і без труднощів, з батьками, з нареченим чи нареченою, з дітьми, колегами, друзями та знайомими. Святий Павло наголошує, ваша головна мета в житті – це блаженна надія побачити в усьому і кожному явлену славу нашого великого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Коли ми серйозно ставимо це питання в наших серцях, виникає справжній сумнів, чи я християнин? Якщо мені байдуже, чи слава Божа з'явиться у всій моїй країні, у всьому моєму місті, у всій моїй родині? Якщо мій дух ще спить, що робити, якщо мої головні бажання сильно відрізняються від тих, які наводить святий Павло? Тут щирий висновок ризикує бути саме таким. Так, Господи, я вже охрещений, і, можливо, навіть миропомазаний, і, можливо, також практикуючий християнин. Але щоб мати можливість назвати себе повністю християнином, мені все ще бракує цієї любові моєї душі до Тебе, Ісусе. За це Ти, дитятко Ісусе, прошу, молись за мене. Воістину, обійми мені ти маленький, щоб моя душа відкрила Твоє світло і навернулася. І щоб справжньою радістю моєї душі був Ти і нічого іншого. Амінь.